Громадська організація заходу після 24 лютого релокувалася з Маріуполя на Хмельниччину. Що ініціювали маріупольці для інтеграції внутрішньопереміщених осіб у місцеві громади та як працюють з активною молоддю Хмельницького і переселенцями, про це з Єгором Рибаком. Він проєктний менеджер громадської організації «Заходи». Вітаю вас, пане Єгоре. Доброго дня. Почнемо нашу розмову з того, як вам працювалося в Маріуполі. Що найбільш значуще вам вдалося там організувати? Перші наші заходи – це були вечірки для університетів. 17-го року в нас був великий наплив великих заходів. Так, були окремо навчальні програми, проте, якщо ви кажете, чим питаєш, пишатися, це ж, ну, звісно, це велика серія вечірок для студентів. Це дуже велика історія. Останній кейс, одна з останніх таких реалізованих історій в Маріуполі – це був бал. 21-го року в грудні. Ми робили цей бал, і він дуже класний ще був. Він мені дуже сподобався тим форматом, що це був інклюзивний бал. Що дійсно все було досить інклюзивно. Люди, молодь з особливостими потребами, вони також приходили на цей бал. Це було такось дійство, не просто якась вечірка. Це смокінги, це плаття, це таке дуже вишукана вся історія. І це було дуже класно. Тобто є чим пишатися взагалі. Ви, напевно, і планували подальшу свою діяльність, але сталося так, що ви переїхали на Хмельниччину. Як швидко вам вдалося зорганізуватися у нас тут, уже на Хмельниччині, і які пріоритети ви для себе визначили тоді, навесні ще? Після Маріуполя дуже довго ти там проходиш до себе, що в тебе є там вода, їжа. Найнеобхідніше, власне. Найнеобхідніше, просто ти там десь тиждень відходиш від цього. Я кажу умовно тиждень, тому що в мене через тиждень закінчились новини, які я не читав там з там 1 березня. Тобто умовно. Навіть відчуття часу трошки змінилося. Ну, взагалі, напевно. Інше. Проте громадська організація «Заходи» у Маріуполі – це була наша класна, крута історія. Окремі кейси, проте це не було нашою основною діяльністю. Ми це робили більше для душі, ми це робили з певним вектором, тобто розвитку креативної молоді Маріуполя і України в цілому. Проте ми, коли виїхали, ми хотіли допомогти. Ми були у різних місцях, ми хотіли допомогти, почали зв'язуватися один з одним. Телефонували друзям, які в Україні тут є, каже, у мене свободний, тобто є час, є руки, ноги, я можу допомогти. І всі наші друзі скажуть, ну ти ж з Маріуполя, ну відпочивай. Відпочивай, у мене таких волонтерів, як ти, а ми не можемо відпочивати. І вийшло, ну, не одразу до нас прийшло, що а ми ж самі ж можемо щось зробити для того, щоб допомогти. І так вийшло, що ми скомунікували тут пан Микола, це один з хмельничан, він каже, що Хмельниччина – це центр Європи, тут все перетинається. Перший місяць було дуже важко. Дуже важко, і інколи бувають важкі питання. То який пріоритет? Чим ви планували допомагати переселенцям? Першочергово взагалі просто допомагати, ми будемо щось от робити. Чимось, так? Так, але потім ми дуже круто, що в нашій країні гуманітарна історія дуже масштабна. Тобто по нашій роботі ми бачимо, що дуже багато громадських організацій, благодійних організацій, фондів, уряду, інших штабів, вони працюють у гуманітарному напрямку безпосередньо. І ми зрозуміли, що в нас не те, що не вистачає не акредитації, як сказати, повноважень, наших кейсів не дуже вистачає. Просто ми розуміли, що ми більш експертні в іншому напрямку, у напрямку там, можливо, інтеграції, у напрямку навчання. Ми вирішили, що інтеграція внутрішньопереміщених осіб, такі ж, як і ми, це в першу чергу наш основний напрямок. Ми будемо давати вудочку, не будемо давати рибу. Ми будуємо цілу екосистему для переселенців на Хмельниччині. Це слова голови громадської організації «Заходи» Юрія Давиденка. Що це означає? Екосистема, якщо брати для переселенців, це така повна історія. Ми зараз це будуємо для того, щоб це, по-перше, звісно, це якась допомога, як гуманітарна, так і соціальна і психологічна. Тобто, в першу чергу, це така інтеграція для того, щоб людина прийшла до себе і безпосередньо вона відчувала себе тут не те, щоб безпечно. Органічно, напевно. Скажімо так, більше інтеграція в тому, щоб він зміг себе назвати через деякий час хмельничанином. Друга історія – це безпосередньо, тобто це екосистеми або екопарки. Ми також плануємо розвивати. Тобто екопарки – це, скажімо так, місце, на якому можна зростити новий бізнес. Наприклад, у примістах Хмельницького десь закинута якась ферма, її можна відновити, наприклад. І це нові робочі місця, як для внутрішньопереміщених осіб. Так.
я не люблю таке казати про це правда, що дійсно внутрішні приміщені особи зараз по зрівнянню з місцевими це дешева сила, тобто їх можна найняти за менші кошти. Це працевлаштовані люди, які не платять налоги безпосередньо в ту громаду, де вони знаходяться. Це там, де вони реабілітовуються, це там, де вони починають жити. Тобто вони в них є своя не просто кімната, в них є там своя квартира, свій дім, вони його орендують або купують безпосередньо. Тобто вони цю екосистему. Вона все взаємодіяна безпосередньо. Тому, скажімо так, ми плануємо максимально злегшити оцей шлях, який проходили ми. Здається, в травні ви проводили в нашому університеті коворкінг, і там експерти пропонували свої послуги в консультаціях і якісь там проєкти. Там можуть працювати і місцеві активні молоді люди, і переселенці. Що дає і одним, і іншим така спільна робота? В першу чергу, окрім, якщо прибрати сам формат послуги коворкінгу, тобто це доступ до Wi-Fi, світла, кави, чаю, смаколиків і, скажімо так, іншої інфраструктури, то в першу чергу коворкінг – це така історія, це про ком'юніті. Про те, що люди починають спілкуватися. Для внутрішньо переміщених осіб це дуже важливо. Декілька родин, тобто ми так от своїми заходами створили декілька компаній. Ми це знаємо особисто, тому що хтось там товаришує вже родинами, хтось навіть там в інші міста поїхали, проте все одно в них дуже-дуже дружні відносини. І коворкінг це першочергово, це якраз оце спілкування, це ком'юніті. Тому що ми маємо нагоду, що буде щось таке круте, тому що приклад Маріуполя, там також був коворкінг чисто для працівників IT-сфери. І було так, що люди ходили просто пити каву на одну кухню. І вийшло так, що три хлопці створили свою власну IT-компанію, хоча вони працювали взагалі в інших компаніях, в аутсорсі. У Хмельницькому є такі вже приклади? Приклади компанії є, спільного бізнесу поки немає. Ми над цим працюємо безпосередньо, тому що ми зараз розуміємо, що малий, середній бізнес також потрібно розвивати, проте вся наша, скажімо так, до осени праця була безпосередньо, це дуже сильна робота саме на інтеграцію переміщених осіб. Так, ми чіпали питання працевлаштування, якихось специфікацій підвищення для переселенців. Проте, в першу чергу, це була якась така і психологічна, і соціальна інтеграція. Що для громадської організації «Заходи» і для переселенців означає табір у Мартинківцях Сатанівської громади? Розкажіть, що там організували, що там було, що зараз маєте? Безпосередньо це також восени вже розмовляли, за це почали роботу в цьому напрямку. Тобто зараз громадська організація «Заходи» у селі Мартинківці відновлює і створює реабілітаційний табір для внутрішньо переміщених осіб, створює його на базі відпочинку безпосередньо. Це та історія, яка зараз повинна розвиватися на всій Україні. Є якась інфраструктура, яка занедла, і їй ніхто не хоче займатися. Приходять такі люди, як ми, наприклад, кажуть, ми її відновлюємо для того, щоб зараз тут був реабілітаційний табір для внутрішньопереміщених осіб, а потім це залишиться вам. Так. І зараз на сьогоднішній день вже і проведені вже роботи по опаленню, тому що там взагалі без якоїсь централізації окремо свої котли, твердопаливні котли, окремо цю історію. Так, зараз вимикає дуже часто світло, там з'явився генератор. Так, зараз заїзд, якщо не помиляюсь. Це буде другий заїзд, я знаю, що наступного дня вже в нас буде фул по всім кімнатам, вони будуть зайняті родинами переселенців безпосередньо. Це історія більше про відпочинок і реабілітацію. Тобто це відпочити від роботи або взагалі емоційно. Там дуже гарна природа, вихід дуже гарний до річки. Крута історія, що ти знаєш, що стоїш на берегу річки, знаєш, що на наступному берегу та Тернопільська область. Що це такий умовний такий кордон. Це також не просто там проживання, там харчування, це також робота. В нас там працюють спеціалісти по напрямку безпосередньо розваги, тому що там було закуплено дуже багато різних іграшок, інвентаря, і тобто працюють люди,
які, щоб це було не просто перебування там, щоб це було дуже цікаве дозвілля. Нещодавно там ще встановили камін. Дуже крутий. І це, ну, якщо ввечері немає світла, то дуже прикольно посидіти перед каміном. До цієї пори громада Сатанівська якось долучалася до цього, допомагала вам? Ой, дуже допомагала. Декілька разів ми робили толоки в таборі. І, ну, в Мартинківцях дуже багато людей, як взагалі, фізично. А в Хмельницькому переселенців дуже багато. Ми давали кліч, ми робимо там толоку для того, щоб провести табір більш гарний вид. Переселенці там дуже масово реєструвалися, вони хотіли до нас поїхати. Мені потрібно було знайти автобус, до нього паливо, знайти ще їжу, щоб їх нагодувати. Хто їх буде годувати? Ці всі питання мені допомагала як місцева влада Хмельницького безпосередньо. Частково іноді допомагала обласна військова адміністрація, і також громада Сатанівська нам допомагала. Тобто вона знаходила нам автобус, вона знаходила нам паливо, вона знаходила нам їжу для того, щоб ми ці толоки організовували. Ми таких робили декілька заїздів. Це такі дуже класні круті кейси, і частина навіть з них вони чекають. Вони там записані на третю, четверту зміну до табору, щоб поїхати там відпочивати і казати, що ось тут я прибирав і зараз тут відпочиваю. Не можу вас не запитати. От така спільна робота. Ну, про активність якусь, можливо, волонтерську, чи то активна життєва позиція, вона допомагає пережити те психологічне напруження, яке, напевно, відчуває будь-хто, хто втратив домівку і змушений поїхати? Ну, тут декілька факторів. Перший, хочете того чи ні, розумію, що в першу хвилю ті заходи, які ми організовували тут, безпосередньо, то була психологічна підтримка. Друга історія, звісно, це якогось формату там, ну, сублімація, що ти починаєш щось робити, з тебе щось це виходить, звісно. Воно в тебе є, і на підсвідомості якісь там страхи, це воно, звісно, є. Проте саме зараз роботи для громадської діяльності, для громадського сектору є дуже багато. І вона, скажімо так, може відволікати тебе від тих проблем, які є в тебе. Це на моєму прикладі. А по-другому, це коли ти починаєш багато все робити, воно, ну, починає з тебе потроху-потроху виходити. Настане час, і ви повернетеся в рідний Маріуполь. Скажіть, що залишите після себе на Хмельниччині? Ну, я впевнений, що ми будемо повертатися сюди водночас. 100%, тому що, звісно, додому дуже хочеться. Проте наразі тут не те, щоб коріння, багато вже відповідальності саме по Хмельницькій області ми на себе взяли і перед місцевою владою, перед обласною радою, перед взагалі бенефіціарами, які відносяться до нас, також перед членами громадської організації, новими членами, які саме є безпосередньо хмельничанами, це розуміємо. Ми далі хочемо, щоб тут проєкти працювали. Звісно, наша основна мета – це розвиток креативної молоді в Україні. І ми маємо надію, що інтеграція внутрішньопереміщених осіб перестане бути у швидкі сроки, скажімо так, цікавою, а, ну, можливо, не такою актуальною. Не такою актуальною, так. Ось я це більше слово хотів підібрати. І безпосередньо, що ті активісти нашої громадської організації, які саме тут на Хмельниччині, вони, звісно, залучаться тут. І в них будуть проекти, які так будуть від нашої організації, проте це буде осередок саме Хмельниччини. А можливо, поїдуть в Маріуполь з Хмельниччини активні люди допомагати. Так. Там буде над чим працювати. Дякую вам за розмову. Моїм співрозмовником був Єгор Рибак, проєктний менеджер громадської організації «Заходи». Говорили про те, як працюється нашим друзям з Маріуполя на Хмельниччині. Нас чекає перемога, безперечно. Слава Україні! Героям слава!